Бажаю здоров'я. Сьогодні Росія запустила чергові фейки, що держава не керується президентом Зеленським, бо він знаходиться в лікарні, точніше в реанімації, через свій важкий стан. Важкий стан здоров'я. Так ось, знаходжусь я в кабінеті. Так міцно, як зараз, я себе ніколи ще не відчував. І погана новина для вас всіх, хто запускає такі фейки. Я не один. Нас таких 40 мільйонів. І при всій повазі до похилого віку, але 44 – це не 70. Слава Україні!